Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» продовжує розповідати про події четверга, 18 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Нова велодоріжка з'явиться в місті Хмельницькому. Її будівництво планують розпочати цього року. За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Василя Новачка, велодоріжка з'єднуватиме вулицю Кам'янецьку та Трудову. Про заплановані та діючі велошляхи дізнавалася Анастасія Олексюк. Її сюжет ви побачите в наших вечірніх випусках новин. Понад 80 людей пенсійного віку відвідують Славутський університет третього віку, який створили місяць тому. З ініціативи мешканців міста повідомляє заступник начальника управління культури виконавчого комітету міської ради Тамара Іванюк. За її словами, заняття в університеті проводять за 6 напрямками – краєзнавство, інформатика, іноземні мови, збереження здоров'я, прикладне мистецтво та ритмічна гімнастика. Ця ідея виношувалася в місті вже не один рік. Були пропозиції і раніше, але, мабуть, просто настав час саме в цьому році це зробити. Ініціатива йшла від самих людей, активних, ініціативних, які, досягши пенсійного віку, відчули себе, мабуть, трошечки поза активним життям. Передбачає університет третього віку заняття людей пенсійного віку. І тому у нас, починаючи від 58 років і закінчуючи 92 роками. Цей найстарший у нас слухач. Вона дуже активна, вона відвідує і вчить іноземну мову англійську, і на ритмічну гімнастику вона встигає ходити. Прикладне мистецтво, ляльки-мотанки роблять, вишивання, в'язання. Заняття для відвідувачів безкоштовні. Викладачі в університеті працюють на волонтерських засадах, каже Тамара Іванюк. Працює за 6 напрямками. Люди визначалися, була пропозиція брати один напрямок, але вони хотіли все і зразу. І є такі активні слухачі, які відвідують практично усі. У нас є графік, це іноземна мова, понеділок, вівторок – прикладне мистецтво, в четвер – дві секції займається, в п'ятницю – основи комп'ютерної грамотності. Для цього ми орендуємо в школі, одній з шкіл, кабінет інформатики. Всі викладачі працюють на волонтерських засадах. Перший концерт після оновлення малої зали дадуть обласній філармонії. Виступ присвячений пам'яті українського співака Василя Сліпака. Виконає камерний оркестр філармонії. У програмі твори музики бароко, української духовної музики. Що готують та хто виступатиме перед глядачами, знає Тетяна Ворожцова. Напередодні Великодня камерний оркестр філармонії готує нову програму, каже генеральний директор філармонії Олександр Драган. Камерна музика має виконуватись в особливій атмосфері, в особливій залі, і це таке камерне середовище, камерний такий простір набагато краще сприяє сприйняттю власне такої музики. Я радий з того, що ми відреставрували, зробили цей малий концертний зал, і це буде власне перший концерт після реставрації цього залу. Диригент Тарас Мартиник каже, в новому залі нова акустика. Зараз більш такий він благородніший навіть став, ми ще його там трошки допрацюємо, може, акустично, і думаю, що стане ще краще. Так що приємні відчуття, особливо, коли тут зі сторони слухати. От я зараз, коли оркестр грає, відходжу в сторону, то чую зовсім інші звучання. Концерт присвячений пам'яті видатного українського оперного співака Василя Сліпака. На думку Олександра Драгана, він є людиною-символом для багатьох музикантів сьогодення. Війде в історію, напевне, як унікальна особистість, тому що полишити європейські сцени, маючи таку гарну кар'єру оперного співака, будучи солістом Парижської опери і маючи контракти з світовими мистецькими агенціями, лишити це все, піти добровольцем, захищати свою рідну Україну, напевно, не так багато людей на такий крок би в життю зважилось, і загинути за Україну – це дуже велика жертва, і це для нас, музикантів, дуже багато до чого зобов'язує. Тому ми хочемо увіковічнити це, не перебільшу святе вже, напевно, для всіх українців ім'я. Чорні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Солістка Світлана Мамчур каже, що у програмі виконуватиметься надзвичайно красива музика. Вона відповідає тій події, яка буде відбуватися – відкриття нової зали і надання їй ім'я імені Василя Сліпака. Світлана в консерваторії з Василем Сліпаком навчалась в одного викладача. Скромний хлопець був, він тоді ще співав контртенором.
Небасом, як потім. Ми з ним навіть їздили разом на такий концерт, як «Класік прем'єр», дуже популярна була передача. І ми їздили разом до Києва і співали в одному концерті. Концерт відбудеться 19 квітня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Близько 40 офортів художників, графіків минулого століття зможуть побачити відвідувачі Хмельницького обласного художнього музею. Сьогодні там розгортається виставка офортів «Міцна вода» з колекції музейних фондів. Заступниця директора музею з наукової роботи Олена Михайловська повідомила, назва виставки – дослівний переказ французької цього жанру графічних робіт. Графіка – це такий дуже тонкий, інтелектуальний вид мистецтва, до якого ми запрошуємо долучитись. Чим цікава ця виставка? Називається вона «Міцна вода», тому що буквально саме цей вид мистецтва так і перекладається з французького. «Офорт – міцна вода». Чому саме так називається? Тому що це пов'язано з технологією. Береться металева пластина, потім художник наносить малюнок від ряпи, потім певним чином витравлює крутою сині зображення, щоб вони мали певну глибину. Після того наносить фарбу і під пресом друкує відповідно вже самі аркуші. Ми саме тут, цій виставці, вирішили надати можливість порівняти дві чудові школи – школа Львівського офорту і школа Харківського офорту. За словами Олени Михайловської, експозиція складатиметься з офортів художників Заходу та Сходу України, бо саме в Львові та Харкові в 20 столітті були найсильніші школи графіки, які на виставці можна буде порівняти. Заступниця директора музею каже, роботи мають багато спільного. Вони дійсно потужні, ще починаючи з другої половини 20 століття. І от тому ми всіх запрошуємо, щоб ви могли порівняти, яким був офорт у Харкові друга половина 20 століття і який був у Львові. Офортом нас теж займались, безумовно, да. Але ми вирішили саме зупинитись на таких от захід і схід і подивитись, які є відмінності. Бо є певні стереотипи, що Харків – це такі космополіти, а Львів – це більш така неофольклорна лінія. А насправді виявляється, що дуже багато спільного є. Виставка діятиме до кінця літа. Новий стадіон на території військової частини, де дислокується 8-й окремий полк спецпризначення сил спеціальних операцій, відкрили в Хмельницькому. Про це повідомив командир спецпідрозділу Олег Нечаєв. За його словами, на будівництво стадіону витратили 1 200 000 гривень. Збудований він за державні кошти. Відкрили новий стадіон товариським матчем, у якому взяли участь команди 19-ї ракетної бригади, обласної державної фіскальної служби і команда Хмельницької мерії. Цей стадіон ми збудували за державні кошти, які були виділені по програмі, але з допомогою міського голови Олександра Сергійовича Семчишина, сумісними зусиллями ми збудували цей чудовий майданчик, будуємо далі, бачите, бігову доріжку на стадіоні, тобто розвиваємо спортивну інфраструктуру. У змаганнях із шахів, які стали заключним етапом обласних спортивних ігор серед студентів коледжів Хмельниччини, перемогли студенти Хмельницького політехнічного коледжу Національного університету «Львівська політехніка», повідомляє начальник відділу з фізвиховання та спорту Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер. За його словами, після змагань із 7 видів спорту обласних спортивних ігор лідирує Чемеровецький медичний коледж, на другому місці – Хмельницький політехнічний коледж, на третьому – Хмельницький торговельно-економічний коледж. Більше новин дивіться в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення!